Водолази шукають скарби, а знаходять небезпечні предмети. На Собочому пляжі з води витягли частково згнилу трубу, через яку поранилося декілька відпочивальників. Залізо довго знаходилося в акваторії, тож вода та пісок загострили окремі фрагменти до стану бритви. Крім того, з моря дістали ще декілька знахідок, менших за розміром. На берег на більшу з них тягли за допомогою лебідки. Нет, она лежала горизонтально, примерно параллельно берегу, и закопана, я говорю, она на уровне песка, когда был отжимной ветер, ну, где-то от 3 до 5 сантиметров торчали острые грани, и люди, попадая туда, резались. Водолази кажуть, вперше витягли з води трубу такого великого діаметру. Найчастіше трапляються шматки від пірсів та арматура. Одного разу знайшли старий якір. На Собачому пляжі працювати почали ще в понеділок. Спочатку трубу треба було розкопати. Під водою це не така вже й легка справа. Моторная помпа, которая отсасывает песок вместе с водой и выкидывает в обратную сторону. Вот. Кроме этого, турбинка подводная, которая работает на воздухе и режет под водой металл. Вот мы там фрагмент есть, начали резать под водой, но там немножко не все вышло. Плюс отбойный молоток подводный,